Ми співставляємо ці дві цифри. Фактично, на кількість робочих місць створена в приміщенні комунальної власності, це може бути там 3, 8, 10, 15 місць, і фактично дані нашої податкової інспекції, скільки оформлено найманих працівників. І зазвичай, дуже часто, я ще раз поясню, почастішили випадки, що ці дані не співпадають. Тобто, фактично, суб'єкт господарювання показує податкові 2 найманих особи, а по факту створено 8 робочих місць. Таких випадків почастішили.